Багато хто і досі не розуміє феномен Брітні Спірс. Так симпатичне обличчя, але співає вона, м'яко кажучи, не найкращим чином. Тому у декого виникало цілком логічне питання. Як вона збирається відпрацювати 100 концертів упродовж 2014 і 2015 років? Навіть ширили чутки, що під час своїх виступів улюблениця мільйонів використовуватиме фонограму. Звісно, команда 32-річної співачки усіляко спростовувала цю інформацію. Виконавиця відіграла тільки 4 концерти, але за їхніми результатами вже готова утерти носа усім, хто не вірив в її успіх. Її шоу у Лас-Вегасі уже назвали найприбутковішими серед подібних виступів у місті гріхів за рік. Принаймні, про це свідчать результати продажу квитків онлайн за період 2013-2014 років. Загалом, серія концертів-білявки під назвою «Piece of Me» визнана третьою серед комерційно найуспішніших музичних проєктів Лас-Вегаса за всі часи. Спірс поступилась лише Селін Діон і Елтону Джону. На сьогодні можна придбати квитки на виступи Брітні аж до вересня 2014-го. Дженніфер Лопес також неодноразово доводила свою першість. Не дивно, що саме її вибрали для запису офіційної пісні Чемпіонату світу з футболу, який відбудеться у Бразилії. Допомагає співачці у цій непростій справі Pitbull. Їхніми зусиллями, а також не без участі бразильської співачки Клаудії Глейте, створено пісню «We are one, ole, ola». Кажучи про цю роботу, репер зазначив, що для нього честь попрацювати із Дженніфер і Клаудією у рамках такої спортивної події. Адже музика і ця гра може по-справжньому об'єднати людей. Прем'єра синглу, автором і продюсером якого значиться Pitbull, відбудеться у наступні кілька місяців. На сьогодні музиканти уже знімають кліп на трек. Нагадаємо, американський виконавець із кубинським корінням уже двічі співпрацював із Джей-Ло, як результат композиції «On the Floor» і «Live it up», і відповідні кліпи на них.